Поширити національно-патріотичне виховання та продемонструвати базову військову підготовку. В Івано-Франківському державному коледжі технологій та бізнесу відбулася патріотична акція «Ланцюжок незламності». До неї доєдналися близько сотні студентів, серед них третьокурсник Максим Крукелюк. За його словами, такі акції неабияк згуртовують українців. Я з першого курсу ще цікавився патріотичним націоналістичним вихованням, брав участь в різних громадських акціях, громадських організаціях, в тому числі «Карпатська Січ». Мені цікаве патріотичне виховання молоді, підняття якогось національного суспільства, тому що сильному противнику може протистояти тільки сильна нація. Під час акції студенти демонстрували навички володіння зброєю та показували, як надавати першу допомогу. Ми їм показуємо важливість базової військової підготовки для учнів 10-11 класів. Тобто зараз це є, але це на рівні предметів захисту України, де вони розбирають, збирають автомати, а ми показуємо, що при належній підготовці, навчальній програмі можна набагато більше розширювати спектр занять. Тобто це може бути стройова підготовка, заняття зі зброєю, вогневі рубежі, навіть будуть показані виступи з тактики та тактичної медицини. Також студенти мали можливість поспілкуватися з військовослужбовцями, які після поранень проходять службу в ТЦК. Заступник начальника обласного центру комплектування Юрій Мухін каже, важливо, аби молодь розуміла, якою ціною здобувається перемога. Учні саме закладів передвищої освіти, тобто відповідних фахових коледжів, є найбільше схильні, скажімо так, і сприймають спілкування з військовими, з фронтовиками, і підтримують наратив, що Україну треба захищати не з дивану, а обіймаючи певний передовий досвід, спілкуючись з фронтовиками, проходячи відповідну підготовку під час вивчення предмету захисту України з одного боку, і з другого боку, спілкуючись з фронтовиками, зокрема з військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які прибули з фронту, які отримали відповідні поранення. І тому вони зараз не на фронті, а в ТЦК і виконують поставлені завдання. І вони передають свій бойовий досвід, як вони перемагали ворога, розповідають про свою незламність, що їм допомогло вижити і що їм допомогло перемогти. Перемогти самого себе, перемогти ворога. Далі акцію «Ланцюжок незламності» проведуть у Чернівецькій області. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».